Близько 600 набоїв та вибухівку вилучила поліція Полтавщини у мешканця сусідньої області. 21 травня близько 17 години його зупинили у селищі Чутове на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Під час огляду авто правоохоронці виявили заборонені предмети без відповідних документів. Усі вилучені речі було відправлено на експертизу. У разі доведення вини судом фігуранту загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Попередньо встановлено, що 33-річний мешканець однієї з сусідніх областей незаконно перевозив близько 600 набоїв різного калібру, предмет схожий на протитанкову гранату, 3 ручних гранати та магазини до автоматичної зброї. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловіка про підозру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це стосується незаконного поводження зі зброєю та бойовими припасами.